Шановні захисники і захисниці, саме так я починаю щоденне звернення до народу нашої прекрасної, незалежної, міцної держави. Впевнений, що я звертаюся і до вас так само. Тому що нашу державу ми захищаємо разом. Наших захисників, які захищають наші кордони, захищаєте саме ви. І в цей день, Міжнародний день медичної сестри, я хочу вас привітати, подякувати вам від всіх наших воїнів, від всього нашого мирного населення, цивільних людей, за те, що ви саме є ті захисниці і захисники для тих людей, кому ви допомагаєте щоденно, кому ви допомогли і у часи бомбардування Київщини, інших міст нашої держави. І так само, як і на полі бою, ваші колеги зберігали життя наших воїнів. Хочу вам подякувати, побажати здоров'я, перш за все. Хоча ви нам, навпаки, завжди бажаєте здоров'я. Я вам бажаю здоров'я, вашим рідним, близьким, вашим сім'ям, кожному і кожній особисто. Для наших воїнів ви, напевно, ви батьки. Тому що у найскладніші моменти ми завжди згадуємо наших батьків, і найскладніші моменти з нами завжди сім'я і саме батьки. Саме вони так переживають, коли нам погано, і коли у нас біль по тій чи іншій причині. Так ось, я думаю, що поруч з нашими пораненими завжди лікарі, завжди медичні сестри, медичні брати, які їм допомагають. І саме вони вас бачать впевнений других батьків. Дійсно здивований рівнем такого центру. Я думаю, що цей день медичної сестри, він всім нам присутнім запам'ятається, тому що дуже приємно, коли і в стінах відчувається такий високий рівень сучасності і високий рівень України.